Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбомен. Сьогодні ми знаходимося в селі Глибочиця, це Житомирський район. Сьогодні ми будемо різати горішка, такий у нас гарненький горішок, раз, два, три, чотири, 5, 6, 6 у нього великих гілок, які треба на кожну з них вийти і обережно обрізати. Все, наш Гена розвлікається з висоторізом, так би мовити, розминка у нього перед робочим днем. Значить, у нас горішок ось, частину ви вже побачили тільки що. Тут у нас із ризиків оцей хлюпенький бетонний забор, який ламається від всратого горобця. Значить, дах, криниця, огорожа зелена всередині будинку. І ондо десь тут, коротше, йде дротик ввод на хату, сіп-кабель. В принципі, я б не сказав, що є прям там щось дуже складне, але попрацювати є над чим. Так що хочу вам нагадати, що у нас ведеться збір коштів на потреби 77-ї окремої аеромобільної бригади. Вітаємо усіх підписників і глядачів каналу Арбомен. Ми бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади. Зараз знаходимося на Куп'янському напрямку і ми потребуємо вашої допомоги. Ціна кожної гривні задоначена для знищення ворога. Просимо кожного з нас приєднатися для збору коштів на наші потреби. Ми розраховуємо на вашу підтримку, бо цю війну ми не зможемо виграти без вашої допомоги. Навіть якщо ти не воюєш і не маєш відношення до Збройних сил, але допомагаєш донатами, ти воюєш разом з нами. Слава Україні! Героям слава! Також нагадую вам підписуватись на цей канал, ставити вподобайки цьому відео, писати коментарі під цим відео. Обов'язково додивлюватись це відео до кінця, радити його своїм друзям та близьким. А ми полізли.
такое. Слухай, мені здається, так ювелірно в мене ще ніколи не виходило.
Так, шановні, вже нічого не видно. Не буду я вам показувати, як ми завалили цього горіха до кінця, бо вже і так нічого не видно і ви нічого не побачите. От, можу сказати, що все лишилося цілим, забор цілий, хата ціла, дроти всі цілі. Я вертаю котику. Дякую. Ось хазяйка задоволена. Ось і з вами був Арбомен. На все добре.